Зараз про місто, яке росіяни так і не змогли захопити, і яке 6 березня 22-го року отримало звання «Місто-герой». Мова про Чернігів, що пережив місяць облоги росіян. Та й після того, як російська армія відійшла, окупанти гатили по Чернігову з авіації та з артилерії. Уникнути гуманітарної катастрофи вдалося лише завдяки звільненню області від загарбників у перші ж дні квітня. Як українські захисники тримали оборону Чернігова та як його відновлюють, Михайло Манелюк розкаже далі. З цієї висоти досить добре видно Чернігів. Звідси до центру міста всього 9 кілометрів. Саме тут на початку повномасштабного вторгнення російські окупанти намагалися прорвати українську оборону. Біля цих околиць загинуло дуже багато наших воїнів. Якби ми втратили цю висоту, рашисти могли б захопити село Новоселівка, а далі район Бобровиця. Була така можливість втратити місто Чернігів. Тому тут були найбільш запеклі бої. Спочатку було відчуття, що ми вистояли. Там, наприклад, перший день, коли першу колону зупинили, коли підрозділ першої танкової бригади вступили в бій і фактично засідок зупинили колону. Потім знову апатія і відчуття такого, знаєте, втрати надії, коли ворог вже вийшов до епіцентру, це фактично околиці міста. Зібравшись із силами, наші захисники дали зрозуміти ворогу, що тут їм не раді. Ворог дійшов до блокпосту, до поста поліції, там закріпився і далі вже просунутися не зміг. У воріт Чернігова загинуло багато російських вояк, деяких взяли у полон. На цих кадрах Дмитро Брижинський ставить ключове питання одному з полонених. Що вам говорили командири, коли ви двигали сюди? З ким воювати йдете? З України. З какого? Зачем йдете самі воювати? Не можу знати. На другий день взяли в полон прапорщика російської армії. Він був командиром розвідувального взводу. Перший раз чув таку російську мову, коли акають. Взагалі для мене було якось незрозуміло, якась людина з іншої планети. На захоплення Чернігова Росія кинула багатотисячну армію. Ворог сунув дорогами, річками, полями. Завдання одне – будь-якою ціною взяти місто. Біля 30 тисяч збройних сил, особового складу збройних сил Російської Федерації були на околицях міста. Ось так окупанти через Яр, де німці в часи Другої світової розстрілювали радянських солдат і цивільних, намагалися захопити лижну базу. Це один із головних таких опорних пунктів. Якщо б ворог би захопив його, то у нього була б пряма дорога на Чернігів. Тут оборонялись підрозділи територіальної оборони. А звідти вже по Яру підійшли сюди підрозділи Російської Федерації, сили спеціальних операцій, намагались вибити звідси наших воїнів. Ворог скинув на лижну базу авіабомби і став наступати, але й тут на окупантів чекав провал. Завдячуючи тому, що механізований батальйон, командир батальйону, начальник штабу батальйону своєчасно прийняли рішення провести контратаку і вже з Чернігова на поміч цим воїнам висунулись підрозділи першої танкової бригади, завдячуючи їх рішучим діям, змогли втримати цей опорний пункт. Чернігів майже місяць був в оперативному оточенні ворогом. Росіяни бомбардували місто з літаків, обстрілювали з артилерії, намагалися відрізати від столиці. Однак українські захисники втримали Чернігів і зламали усі плани ворога. Вже десь через два тижні залишилась одна дорога через міст, через річку Десна. Все решта було оточене. Була дуже складна логістика. В більшості вона пролягала полями. Поля, які постійно обстрілювалися, в основному це були ракетні системи залпового вогню. Ворог гатив саме з радів. Ми мали дуже складну ситуацію з продуктами харчування, з ліками особливо. Ще складніше стало, коли російські окупанти скинули авіабомби на автомобільний міст через Десну, який сполучав Чернігів із Києвом. Тоді ми маленькими човниками переправляли гуманітарну допомогу та і озброєння, насправді, переправляли з київського боку в бік міста Чернігова. А туди на човнах також відправляли людей. Не було ні води, ні світла, нічого. Жили в підвалах, важко було. Евакуювати людей з міста було ризиковано, ворог не жалів нікого. Чорною датою в житті чернігівців стало 3 березня, коли росіяни атакували середмістя з бомбардувальників. У березні 22-го року російський літак скинув на житловий масив у центрі Чернігова 6 авіабомб. Частина цього панельного будинку буквально розсипалася від потужного бомбардування. Тоді загинуло 47 людей, які стояли, зокрема, в черзі
за продуктами та ліками. Я знаходилася ось рядом у домі, у підвалі. Сусіднього будинку, там моя син проживає, там підвал, і я там в підвалі була. Страшно було, звісно. Людей було багато лежало, погиблих. Неприємно пригадувати. Ворог обстрілював Чернігів постійно. Були дні, коли пауза між обстрілами була 5-10 хвилин протягом доби. Мости, житлові будинки, аптеки, магазини, лікарні, навчальні заклади. Для росіян усе це були цілі на знищення. Ось такий вигляд тепер має 18-та школа. За парту цієї школи навряд чи колись сядуть діти, адже вона перетворилася на суцільну руїну після того, як сюди прилетіла російська авіабомба. І так виконавця злочинних наказів тоді вдалося збити у повітрі. Пілота затримали. Ну ти ж знав, що ти літиш бомбити мирний город? Нам нічого не доводить. Смисло, ти що, сліпий? Він тужив би місцевого мешканця, у двір якого він впав. По області 13 700 плюс об'єктів, пошкоджених ворогом. Це пошкоджені або зруйновані. Найбільша питома вага – це житло. У Чернігові та населених пунктах, які найбільше постраждали від російської агресії, нині триває відновлення. Втім, відремонтувати все й одразу неможливо. Звісно, що пріоритет відновлені на сьогодні житло, об'єкти критичної інфраструктури, і лікарні, і освіта. Все інше ми теж відновлюємо, готуємось до відновлення, але, звісно, такі об'єкти, як стадіон, вони точно будуть відновлені після нашої перемоги, коли у держави на то будуть відповідні ресурси. Через російську облогу на Чернігівщині загинуло щонайменше 700 людей. Втім, попри потужні обстріли міста, завдяки міцній обороні Чернігова, російській армії не вдалося наблизитися до Києва з півночі. Це ціна нашої країни, ціна нашого міста за те, що ми вільні. Михайло Менелюк, Василь Дендін, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.